З 9-ї години по 3 члени з кожної ДВК отримують не лише бюлетені, а й канцелярію. Люди скаржаться, що не вистачає ручок та лінійок. Нет лінійок. Нічого нет. Як працювати? Коментує голова окружної виборчої комісії номер 129 Юрій Агарко. Є певні проблеми оплати іменно з держказначейством, а також з заміною, яка була провела голови. Тобто мене призначили тільки 16 числа і всі документи не встигли оформити, тому не проплатили. Дуже стисли терміни проведення виборів. Не вистачає часу на формування комісії і на укладення договорів про оплату канцтоварів, транспортних послуг. Тобто ці проблеми, на жаль, залишаються. Всього на округ Центральною виборчою комісією передано 146 тисяч 224 бюлетені. Зранку видавали документацію комісіям Вітовського району. Станом на 5-ту годину залишилось прийняти 10 ДВК Центрального. О 17-й Оксана Булатова отримувала бюлетені та канцелярію на свою дільницю. Каже, в черзі стояли довго. 1473 бюлетенів отримали. Їдемо на 908-му ділянку. Ну, у котрій? В 1:12:11 ми зайняли чергу. Якось так. В супроводі правоохоронців вони відправляються на свої дільничні комісії, де поліцейські нестимуть цілодобову охорону документів. Катерина Балеєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.